Зі 120 запорізьких шкіл тільки у половині укриття відповідають вимогам. Про це сказав голова обласної військової адміністрації Олександр Старох. Зокрема, у 85-й гімназії власним коштом облаштували укриття, розраховане на 80 людей. За технічними правилами воно має два виходи. Всередині розмістили парти та місця, де можна перечекати повітряну тривогу. В укритті наявні аптечки, засоби захисту та питна вода. За словами директорки Олени Іванової, ще облаштують санвузол та відремонтують вентиляцію. Адже будівля зведена у 1954 році, і з того часу укриття жодного разу не ремонтували. Воно працює. Працює бомбосховище 24/7. Здесь завжди є черговий. Перші дні у нас було дуже багато, які мешканці нашого селища йшли сюди. Проведено було опитування, 206 батьків прийняло участь в опитуванні, 160 батьків проти офлайн навчання, вони за дистанційне навчання, 37 за змішане навчання. Бомбосховище не розраховано, на 300 учнів не розраховано. Ми можемо спуститися тою кількістю працівників і учнів, всіх учасників освітнього процесу, тільки на той час, коли йде повітряна тривога. Але навчатися, сісти за парти в бомбосховищі таких умов немає. Розуміючи, що хоча навчання буде онлайн, все одно завдання ніхто не знімав. Всі бомбосховища надалі мають приводитися до належного стану, тому що має бути укриття для людей, в якому комфортно, в якому вони зможуть перечекати, не доведі Господь, але, скажімо, такі якісь надзвичайні події. Є власник, який має безпосередньо передбачити. От ми з обласного бюджету виділено кошти на обласні заклади, щоб їх там далі привести до належного стану, то міський бюджет виділив 3-4 мільйони, наскільки мені відомо, так само для закладів освіти в місті Запоріжжя. І є волонтери, які допомагають, там 7 шкіл я бачив їх, які облаштовані безпосередньо там за допомогою міжнародних організацій. Ця робота має продовжитися. Це спільне завдання, я таке, щоб трудові колективи закликаю, щоб і батьків закликаю, щоб вони брали всі в цьому участь.